У Києві під час міжнародного марафону помер директор Тернопільського м'язокомбінату Віктор Малюта. Йому було 54 роки. Таку інформацію поширила компанія «Агропроцервіс». Організатори марафону кажуть, чоловік уперше брав у ньому участь, він біг дистанцію 10 кілометрів, здолав лише половину. Коли впав, інші бігуни, волонтери та працівники Червоного Хреста почали надавати йому допомогу. Згодом приїхала швидка, медики констатували смерть чоловіка.